Вітаю, друзі! Я з України. Вже вечоріє, заперлась на дах, щоб подивитись на цю красу. А взагалі-то зрізаємо виноград. Ось. Бачите, який в нас врожай тут. Вже всі люди давно зібрали, а ми оце тільки. Ой, мені подобається вигляд зверху. Прикольно так. На даху. Я на даху. Класно. Чоловік сказав, що треба робити другий поверх. Що я скажу? За язик його ніхто не тягнув. Да, Кость? Да-да-да. Ось вимочка наша. Рибулі вже спадки пішли.